На Запоріжжі почали розповсюджувати фальшиві повістки до військкоматів. Вже зареєстровано кілька таких випадків у Мелітопольському та Токмацькому районах. У папірцях сказано, що призовник повинен мати з собою гроші 1500 гривень та їжу, причому стільки, щоб її вистачило на тиждень. В обласному військкоматі все це називають провокацією, завдання якої – дискредитувати Збройні сили України та викликати у людей паніку. Кілька липових повісток уже передали до СБУ, але й досі невідомо, хто розповсюджував фальшивки. У військкоматах просять чоловіків не звертати увагу на подібні провокації і розповідають, як відрізнити справжню повістку від фальшивої. Зміст цієї фальшивої повістки відрізняється від змісту дійсної повістки. Оце дійсна повістка. Там чітко дається, що є лінія відрізу, коли розписка залишається тот, хто приносив посильну, який потім відносить його до районного військового комісіату. В цій повістці зовсім нічого немає, вона нічого не обв'язує, але все рівно розповсюдження цих повісток, фальшивих повісток, вона вносить деяку путаницю в діях, відповідно, і моральний стан, відповідно, пригнічує.